Ось цей стрибок із жердиною на висоті 5 метрів 30 сантиметрів приніс 30-річному Івану Єрьоміну перемогу на чемпіонаті України. Він – шестиразовий чемпіон країни в цьому виді легкоатлетичної програми. Зізнається, приємно вкотре відчути смак перемоги. Доволен, побіда є побіда. Ну і приємно повернутися до соревнованням. Чуть карантин наші плани немного збив. Вот, приятно вернуться в сектор, увидеть соперников, окунуться в эту атмосферу. Так что масса удовольствия. Інший легкоатлет із Дніпра. 20-річний Артур Бортніков на всеукраїнських змаганнях посів третє місце. Він також підкорив планку 5 метрів 30 сантиметрів і поступився своєму більш досвідченому партнеру по команді тільки за кількістю виконаних спроб. Такий результат – особистий рекорд спортсмена. Пришлось, так сказать, прыгать, как на мужика, говорят. Ветер был встречный, боковой. Дорожка хорошая, быстро, жестко. Бежалось хорошо. Приезд был в день соревнований, поэтому такой был небольшой риск. Но этот старт для меня был больше как психологический. Обидва спортсмени вдосконалюють майстерність під керівництвом тренера Олександра Єрьоміна. Наставник задоволений першим стартом сезону. Втім, стверджує, підготовка була важкою і тривалою. Це був перший старт сезону. Із-за коронавірусу у нас була скомкана підготовка к летнему сезону. Мы вышли на стадион только уже в конце мая практически. И вот этот весенне-летний период у нас, конечно, практически была скомканная базовая подготовка. І тим не менше, ребята зібрались, ребята хорошо виступили, зайняли призові місця. 5 метрів – звичайна робоча висота для спортсменів на тренуваннях. Кожного дня вони виконують десятки таких стрибків. При цьому важливий кожен технічний аспект – розбіг, відштовхування, робота у повітрі з планкою і приземлення. Виконати ось так сонечко для професіонала – не проблема. Акробатика і гімнастика – також складові підготовки стрибуна із жердиною. Але найголовніше на змаганнях – впоратися з емоціями, кажуть шестовики. З холодною головою виконувати технічні завдання тренера. Тобто те, що в підготовчому сезоні фізична база, технічна база заложили, головне на соревнованнях все це реалізувати. Наразі спортсмени готуються до вирішальних стартів. Вони вже незабаром. 29 серпня знову в Луцьку – чемпіонат України. Цього разу особистий. Він стане відбором на Балканські ігри, які заплановані на 19 вересня. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».